Потік води у Крим найближчим часом припиниться. Підривом Каховської ГЕС росіяни порушили роботу Північно-Кримського каналу. Саме він був основним джерелом прісної води до окупованого півострова. Про це заявили у британській розвідці. Послухаємо цитату. Північно-Кримський канал черпає воду з Каховського водосховища, а саме з водозабору, що розташований вище дна самого водосховища. Ймовірно, 9 червня рівень води у водосховищі впав нижче рівня її виходу. І незабаром вода перестане надходити до Криму. Із повідомленням британської розвідки. Ігор Сирота, генеральний директор товариства «Укргідроенерго», з нами на зв'язку. Доброго дня. Доброго дня. Те, про що говорять британці, ну це теж є багато в чому очевидним, тому що це наслідки, які можна було передбачити, я маю на увазі наслідки, зокрема, і для окупованого Криму. Бодай в теорії, чи є зараз розуміння, де цю воду можна було би взяти, поза як з Кримського каналу вона не надходитиме? Ну, я думаю, що в них буде ця сама ситуація, яка була до 24 лютого 22 року, вона буде в них повторюватися, тому що ну, мінімум рік до Криму вода не буде поступати. При найкращих, ми розуміємо, що рано чи пізно буде деокупація Херсону і Криму, але ми не зможемо раніше, ніж через рік, забезпечити Крим, тому що там набагато нижчі відмітки, ніж потрібні для водозабору Кримського каналу. І це потрібно, ну, по-перше, давайте будемо спостерігати, до якої відмітки спрацюється Каховське водосховище. Сьогодні воно, на жаль, вже менше 8 метрів. І будемо надіятися, що, може, ця відмітка десь на 7-6 метрах зупиниться, тоді це буде хоча б якийсь малий оптимізм на наступний рік до паводку назбирати цієї води, щоб хоча б дійти до 12,75, щоб забезпечувати наші міста і водозабори, щоб могли забирати воду з Каховського водосховища. Що зараз відбувається з водосховищем? Що бачать експерти, які оцінюють його стан? І наскільки сильно він може обміліти? Тому що є відео, фото, вода відійшла від берега навіть на десятки метрів. Де цей процес може зупинитися? Так він не на десятки метрів, він на кілометри відійде. Тому що Каховське водосховище, воно мало шириною приблизно 3,5-4 кілометри, а русло ріки до затоплення – це кілометр, півтора кілометра максимум. І тому, якщо буде падати відмітка нижче 6 метрів, тобто якщо дійде до нижньої, це критичної точки, 3 метри, то це саме русло річки. І тому від берега до берега це буде, скажімо, замулена територія. Навіть не завжди можна буде дійти до русла річки, замулені території. Щодо відновлення Каховського водосховища одразу після, або точніше, в той самий день, коли росіяни підірвали її, з'являлася інформація про те, що необхідно відновлювати і дамбу, і, власне, той стан Каховського водосховища, який був до підриву. Чи є вже зараз, от минуло, певний відтинок часу минув, чи є розуміння, як це зробити, яким коштом, якою технологією і як довго, звичайно, після деокупації? Дивіться, ми розробляємо проект. Технічне завдання вже зрозуміли. Ми приблизно розуміємо термін, скільки потрібно для того, щоб хоча б перекрити в першу чергу перемичку верхню Каховського водосховища, нижню. Ми протягом місяця до 10 липня проект буде вже повністю завершений. І ми будемо, скажімо так, з 10 липня ми будемо готові приступити до цих робіт. Як тільки відбудеться деокупація, ми абсолютно, як буде тільки можливість, ми з цього ж дня почнемо робити цю свою роботу, яка буде потрібна. Що стосується коштів, якась частка буде наша, друга ми говоримо зі Світовим банком, Європейським банком реконструкції, розвитку інвестиційним. Ми до цього часу ці питання, я думаю, всі владнаємо. І я не думаю, що буде проблема з фінансуванням, але буде проблема з часом, який треба буде швидко наздоганяти. Чи правильно я розумію, що опція не відновлювати, вона не розглядалася? І чому? Та ні, тому що там закладені сотні кілограми бухівки, і там зірвано
повністю станція. Там нічого відновити неможливо. Це видно вже з перших, скажімо, з перших годин ми вже зрозуміли, що відбулося зі станцією. Це росіяни хочуть розказати, що там якийсь перелом був, ще що-небудь. Ми розуміємо, що станція і греблі підірвано. І підірвано великою кількістю вибухівки. І тому потрібно буде швидко це все демонтувати. І тому я і говорив, за період часу, щоб побудувати перемички і здемонтувати станцію, це потрібно рік часу. А потім будувати нову станцію, а це ще 5 років. Ну, тому станція появиться не раніше через 6 років. Але нам потрібно в першу чергу перекривати Каховське водосховище, щоб забезпечити 4 області і питною, і технічною водою. Це перше завдання, яке стоїть перед нами. Пане Ігорі, як оцей теракт росіян вплинув на роботу всього Дніпровського каскаду і станції, які стоять вверх по течії, і, власне, як це вплине на генерацію електроенергії? Ну, так, воно впливає, тому що обмеження буде по Дніпровській станції, по Дніпрогесу, тому що там немає підпору нижнього об'єфа, тому падає рівень. А зі всього каскаду ми повинні дещо відкоригувати роботу каскаду. Хочемо все-таки максимально залишити води в верхніх водосховищах, щоб потім під час літа спрацьовувати їх в русло річки і хоча б проводити екологічний попуск по Дніпру аж до Чорного моря. І тому нам ця вода потрібна. Розуміємо, що літо буде, може бути спекотне, приток буде падати, і нам потрібно з цих водосховищ перекидувати саме воду в русло річки Каховське водосховище і Херсонська область до Чорного моря. Тому ми цей баланс розраховуємо кожен день і знаходимо оптимальне рішення, щоб і електроенергію забезпечити, і воду зберегти. А чи якийсь прогноз, наскільки може бути електроенергії менше? Тому що пам'ятаємо, до зимою, коли були масові відключення після блекаутів, то річкова генерація добряче нас врятувала. Дивіться, ми будемо сьогодні робити все для того, щоб люди не відчули таких, скажімо, проблем. Але хотів би теж наголосити, що люди повинні дещо заощадливо відноситися до споживання електроенергії. І ми будемо розрахунки робити, що краще. Чи літом якийсь період часу, щоб не було електроенергії, чи зимою, щоб електроенергія була постійно, коли холодно. Коли літо, то це ж таке питання, можна пару годин і потерпіти без світла, ну, скажімо, деякі регіони. Але на сьогоднішній день поки що такий варіант не розглядається. На сьогоднішній день розглядається варіант, щоб забезпечити повністю електроенергію наше населення. Ну, впродовж літа і світловий день природньо довший, тому це теж може бути таким аргументом. Споживання буде менше. Так, це так. Щодо ситуації в Донецькій області, ми з військових оперативних зведень мали інформацію про те, що там теж росіяни підривали дамби. Ясно, що масштаби, обсяг там менший, але все ж таки йдеться про ось таку фактично діяльність, заборонену навіть військовими статутами. Чи є можливість зараз принаймні усвідомити, вивчити ситуацію, що там діється, для того, щоб потім робити висновки? Ну, дивіться, оцим підривом вони ще раз доказали, що це їхній такий спосіб ведення війни. Тільки, ну, вони не розрахували, що таке Каховське водосховище. Хоча вони все добре розрахували, вони це спеціально зробили, тому що вони розуміють, що це недовго їм ще було контролювати станцію, і вони після себе хочуть просто залишити нам руїни. Що стосується водосховища в Донецькій області, ну, це локальна, скажімо, така історія, вона не буде мати великого впливу, вона буде мати вплив, знову ж таки, тому що з цього водосховища люди споживають воду, але щоб там, скажімо, для військових зупинити контрнаступ, не буде, тому що сьогодні там не такий об'єм води, жарке літо, і ця вода швидко розійдеться і висохне, і тому наслідків таких не буде. Але їм хоча б, їм все одно, вони просто після себе все знищують. І це, я думаю, що військові вже це розуміють і розуміють, де знаходяться, тому що ми розуміємо, в регіонах є багато малих водойм, ставків, і розуміють їхню тактику, до чого вони будуть прибігати далі. Ігор Сирота, генеральний директор приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго».